Привіт, глядачі! Сьогодні ми в китайському ресторані. Дивіться, що в мене є соус. Це зоофобуси. Що ж, я зараз буду один із них їсти. Там ще ніжки є! Я не можу. А ще глядачі, для закуски я зроблю курочку. Не буду. Ну давай. Він буде блакакав. Пробуйте зоофобуси із соусом. Дуже смачні. Глядачі, виглядає дуже страшно, але на вигляд просто шкаралупка. Що ж, пока-пока, ну скоро закачаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночок. Буде краще. Пока-пока.